Слово Боже, для вас помолимось, Царю Небесне, утішителі душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 5 глава, з 24 по 34 вірш. Тож пішов з ним, слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що 12 років страждала на кровотечу, і не терпілася чимало від лікарів численних, та витратила все, що мала. А допомоги ніякої не знала, ба навпаки, ще гірше їй було. Почувши про Ісуса, підійшов в юрмі саду і доторкнулася його одежі, мовляла, бо як доторкнуся до його одежі, видужую. І в сок її хвилини витік її крови, і вона щулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього випало сили, обернувшись до народу, спитав, «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому, «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж налякана і тремтячи знала, бо що сталося з нею, проступила, впала перед ним та й повіла всю правду. А він же їй, дочко, тебе спасла віра твоя, іди в мирі і будь здорова від своєї недуги. Сьогодні Марко подає нам про зцілення кровоточивої жінки. Важко собі уявити Царство Небесне без реальних живих стосунків з ним. Хто приніс царство у нас світ без довіри до нього? Жінка, яка зцілилася через доти, цілковито довіряла Ісусові. Інакше вона просто не наважилась би цей крок. Адже люди, які страждали подібними хворобами, вважалися нечистими, а їхній доторк осквернював тих, кого вони доторкалися. Вона порушує закон. Але її віра в Божу силу є сильніша від букви закону. Її віра звільняє її. Якою моя є віра? Чи віра в Бога так сильна, як ця жінка? В неї була така велика довіра і віра, що вона зцілилась від своєї недуги. Господь не звертає на той закон, що вона осквернює його. Бо для Господа важливіша людина, ніж закон. Як бачимо, існують моменти, коли перший крок до царства людина робить сама. З власної волі, так би мовити, беручи свої руки. Іншим разом трапляється, що царство Боже береться силою. А якою є дорога моя до царства? Наскільки я шукаю і прагну зустріти живого Бога? Господи, дай мені міцну віру і рішуці, щоб я могла шукати Тебе цілим моїм серцем, цілою моєю душею і цілою моєю думкою, цілим собою. Амінь.